Добрий день, мої дорогі глядачі. Добрий день, Олександр. Вітаю. Дякую за те, дякую за те, що завітали на мій авторський канал Alex Vlog. Сьогодні в мене в гостях Олександр, друг мій. Знаємо один одного дуже давно. Він військовослужбовець ЗСУ, отримав поранення і зараз проходить реабілітацію. Тобто тема взагалі нашого сьогоднішнього такого стріму це реабілітація. Як відбувається реабілітація? Хотів надати слово Олександру, щоб він більше розповів про себе, представився і так далі. Так, будь ласка, Олександре, тобі слово. Так. Доброго дня всім. Я сам з Києва, мені 30 років, і вже другий рік я перебуваю на військовій службі. Останній до поранення, тобто останній місяць я був, і зараз теж є оператором дронів БПЛА. І саме в той день, коли я отримав поранення, я втратив 2 дрони в зв'язку з РЕБом. Тобто РЕБ, хто не знає, це така технологія, яка давить сигнал, щоб сигнал з пульта він не доходив до дрона. І після обіду, в звичайний робочий день, ми пішли з товаришем шукати ці дрони, і я натрапив на міну, внаслідок чого отримав своє поранення. Тобто в мене практично ампутація стопи, тому фактично моя реабілітація вона полягає не лише в тому, що брала зажила, а щоб, скажімо, звикнути до таких нових умов і навчитися ходити при таких умовах. Тобто в мене ампутація не повна, 1/3 стопи, і саме якщо на пальцях пояснювати, то саме та частина, яку ми відштовхуємось, вона відсутня. І зараз я перебуваю на етапі протезування, тобто реабілітація, вона є такі певні періоди. Так? Спочатку нога заживає, потім ти робиш певні фізичні вправи, щоб постійно розминати саму ногу, тобто сам галіностоп, саму стопу. Бо якщо ти довго там лежиш і її не розробляєш, вона може затвердіти, і це має плачевні наслідки для подальшої реабілітації. А зараз наступний етап це ж ти безпосередньо вчишся ходити, оскільки при подібній травмі ти втрачаєш баланс, тому треба навчитися не лише ходити, а й тримати той баланс. Адже в певний час я компенсував за рахунок того, що колихав своє туловище, така реалія. І зараз я отримую протез, буквально завтра його маю забрати. Я просто його вже отримав, але він був трохи мені незручний, тому я відправив майстру, щоб він його переробив. І наступний етап це вже безпосередньо буду вчитися ходити з протезом. Ось. Якщо так в загальному. Я зрозумів. Що ж, в мене зразу таке питання. Ти як військовослужбовець, а для цивільних людей, і взагалі для людей, що робити, коли ми побачили міну, або щось схоже на міну. Взагалі, в такому випадку, який план дій? І міг би щось порадити. Так. Основні, як інструкції. Якщо ти не розумієш, що це, то це треба уникати. Якщо ти помітив здалеку, що це міна, звичайно, її треба обійти. В першу чергу треба теж дати звіт своїм побратимам, своїм товаришам, щоб якщо вони там вийдете, допустимо, колоною в такій ситуації, то треба дати звіт, що це там тут заміновано, тут є міни, обережно, щоб люди, твої товариші, які йдуть за тобою, вони не натрапили на цю міну. Ось. Щоб прямо коли ти вже став, то там зрозуміло, ти вже нічого не зробиш, тому що там буквально доля секунди вона вже детонується, там ти вже нічого не зробиш. Але з точки зору військовослужбовця, то нас вчили ставити такі мітки, це звичайно такий патичок із білим таким умовним позначкою, або білим, або будь-яким іншим, щоб люди, які йдуть по полю, вони могли це побачити і не наступити на ту ж саму міну. Адже це може бути не лише там ворожа територія, це може бути сіра зона, або зона, де ви переходите буквально, чи виходите навіть на свою позицію. В цілому так. Тобто, значить, позначити, поставити флажочок, умовно,
з тканини червоної, Ну, да, мірка чи посади, марка, якось так називаємо це, так? і повідомити іншим, що там щось таке схоже на міну. Так. Так, так. Угу. Угу. І, мабуть, повідомити відповідні органи, да, які займаються розмінуванням. Ну, це вже такий момент, що не вдаватися деталі, це вже залежить від безпосередньої вашої позиції і вашої відповідальності. Тобто, якщо ваша відповідальність інша, і вам треба йти на позицію, допустимо, то ну, ви не будете давати доповідь. Звичайно, там своїм побратимам, які в вашій, ну скажімо, юрисдикції, вам не треба дати звіт там своєму командиру і так далі. Ну, особливо в вашій групі, якщо ви знову ж таки йдете колоною. Але безпосередньо ну, розмінуванням це вже конкретний підрозділ саперів, які цим займаються. Тобто, якщо це тим більше не ваша відповідальність, то не треба цим займатися. Ну так, це ти маєш, мабуть, ясніше, якщо це на якомусь завданні в Угу. полі, якесь бойове завдання або ще щось інше, Ну так? так. От, а я більше запитував про, якщо, ну, скажімо так, це помічена ця міна чи щось схоже на неї на такій території, де ну, не відбуваються військові дії або Ну якісь так, зіткнення. звісно, в цивільному житті треба дати звіт, тобто позвонити відповідній інстанції, щоб вони могли це розмінувати чи при потребі знешкодити. Угу, цікаво. А скажи, будь ласка, от ти сказав, ти зараз перебуваєш на етапі протезування, да? Це такий якби Так. етап реабілітації. А з чого взагалі починається реабілітація? Ну, тобто, як от після того, як ти отримав поранення, і далі що відбувалося? Який Ну, в твій моїй взагалі? ситуації я, тобто, з лікарні потрапив в іншу лікарню, в іншому місці, а потім, ну, коли мене вже прооперували, тобто, коли, ну, в моїй ситуації це ампутація кінцівки, так? Тобто, перший момент має зажити кінцівка. Є таке поняття, як культя, це коли, ну, типу, буквально от кінцівка, вона перетворюється в таку, як скажемо, ну, кінцівку без пальця, так, допустимо, якщо так простіше пояснювати. Наступний етап це вже безпосередньо йде робота ну, з тобою у конкретній ситуації. Тобто, якихось там ну, шаблонів конкретних нема, адже ситуації бувають доволі різні. Тобто, це вже безпосередньо на місці, тобто в госпіталі лікарі вони приймають відповідне рішення. Бо я ж теж доволі допитливий, ну, тому я теж багато питань задавав, і часто лікарі вони не можуть дати конкретну відповідь, там, що з тобою буде завтра, чи там, через тиждень, через місяць, але адже все приймається ну, по твоїй ситуації. Тобто я теж спілкувався з фізіотерапевтами, і виявляється, у них там певний є консиліум з лікарів, які теж обговорюють твою конкретну ситуацію, і вже відповідно по конкретно твоїй ситуації вони приймають відповідне рішення. Тобто в моїй ситуації спершу це культя, тобто до кінцівки вона мала зажити, а після цього я вже відвідував фізіотерапію, тобто вчився стояти, а потім поступово ходити, ну і так далі. Далі протезування і так далі. Тобто Угу. ситуації доволі різні, і якщо там перший рік війни це був ще такий піонеринг, то в наш час вже третій рік війни, вже є якийсь певний досвід, але все рівно, ну, типу, таких шаблонів немає, як робити отак чи отак. Все доволі індивідуально по твоїй ситуації. Угу. А скажи, от ти міг би трішки описати, як твій психологічний стан, ну от після того, як ти отримав поранення, от як взагалі ти морально себе почував? Взагалі, типу, це був реально стан такої шоку, кризи. Ну, тобто це був такий довгий період, так? Тобто, якщо там от в фільмі часто показують, що це там секунди, ну насправді все не так. В фільмах дуже часто романтизують, що там ти отримуєш поранення і так далі. Так? Це був шок, я не знаю, як це реагувати, адже я ніколи не був в такій ситуації, але насправді дуже велика, ну, потужна підтримка і від волонтерів, і від лікарів. Тобто, ну, у нас дійсно дуже професійні лікарі. Тому я спершу, ну, мене бентежило те, що я не знаю, яка моя реальна ситуація. Тобто, ну, зрозуміло, я отримав поранення, але от конкретно, що там і як, я не зрозумів, тому мене рятувало спілкування з лікарями. Тобто, коли я ще проходив, є таке поняття, як ну, бойова медицина, так, нас там як вчили, що коли ви накладаєте умовно той самий турнікет, треба спілкуватися з вашим товаришем, щоб він, типу, емоційно він був більш стабільний і ну, взаємодіяв не з тим, що він в своїй ситуації, а з вами. Тому Угу. я навіть на етапі поранення спілкувався зі своїми товаришами, хоча, ну там, скажімо, емоційно був шок, але це спілкування з товаришами, воно якось допомагало переключитися на якусь таку більш ну, позитивну ноту, скажімо так. Ну і там, ну,
ситуація була яка, що в мене було ураження не лише ноги, а й брова була розсічена, тому мені навіть там на першому етапі перев'язали голову, що я навіть не бачив, що відбувається, тому в мене був шок від того, що я не бачу, де я. Ну, в першу чергу. Ну, звичайно, нога також. Ну, це вже деталі. Ось, тому в основному спілкування воно рятувало, а потім, вже коли я був на операційному столі, то там вже спілкування з лікарями, воно якось допомогло переключитися з моменту, що зі мною, на момент, що ж буде далі. Ну, і зрозуміло, що там вони не могли сказати нам, що завтра ти переїдеш там, чи там через 2 місяці тебе випишуть. Але певна якась система вона є, і вже коли лікар безпосередньо цим ділився, це мене трохи заспокоїло, що я знав, ну, яка моя доля далі. Ну, звісно, там була і біль, і так далі, але все ж таки піклування було доволі якісне. Ну, були свої нюанси, звичайно, але там, ну, я був вражений, наскільки зараз система вона працює на те, щоб не лише, ну, скажімо, зберегти життя, а й здоров'я. Це, ну, доволі визиває і довіру, і повагу до сучасних лікарів. Ну, взагалі, знаєте, мене це дуже вразило при спілкуванні з одним лікарем. Я в нього, ну, просто мені такі ситуації я був вперше, і там, знаєте, я не та людина, яка там, ну, дуже так легко чи лайтово сприймає там кров чи ураження. Ну, мені там було там навіть страшно дивитись на свою ногу. Тому я хірурга питаю, типу, ну, диви, брате, ти там кожного дня з цим стикаєшся взагалі. Що тебе тримає? Ну і цікаво, знаєте, що він мені відповів? Ти знаєш, я тобі і твоїм побратимам, товаришам вдячний, адже ви кожного дня робите ту роботу, яку б не зміг я робити, і завдяки вам мої батьки можуть спати спокійно. Ну, окей, не абсолютний спокій, але трошки більш спокійніше. Ну, мене це вразило, тому що людина вона от відчуває якусь свою вдячність і каже: оце мене тримає. Тобто, те, що ви робите роботу цю, а я теж маю таку, ну, от я тримаюся за це. Тобто, це мій вклад. Через це я проявляю свою вдячність, піклуючись про вас. Тобто я роблю свій внесок в цю спільну справу. Це мене дуже сильно вразило, адже я не очікував, ну, такого ставлення. Ну, якось так, знаєте, воно, я не знаю, звідки в мене такі стереотипи, було більш таке шаблонне мислення, що це просто робота. Але, ну, типу, в наш час, коли тим більше третій рік війни, ну, це не може бути просто роботою. Ми всі люди, ми всі маємо певні емоції, відчуття і враження. Ну, тому мене вразило, що от лікар він таким поділився. Це було доволі сердечно і щиро. Ось. Ну, звичайно, потім теж було в мене багато питань до себе, що і як, але Мгм. ну, якось досвід він вчить те, що треба бути тут і зараз, і все ж таки оці всі емоційні штуки, емоційні хвилі мені допомагало саме спілкування якось ну, заспокоювати. Далі вже було простіше, тому що коли ти вже в госпіталі, там ти вже отримуєш багато любові, піклування і від волонтерів, рідних, знайомих, друзів. Ну, звичайно, це був, якби скажемо, протягом там місяця першого. Ось. А потім, коли ти вже спілкуєшся з фізіотерапевтом, то в нього вже є досвід, він вже через призму досвіду пояснює, що там є і протезування, люди і в твоїй ситуації ходять і так далі. Тому це вже дає якусь впевненість, що да, будуть труднощі, але все не так погано, адже могло б бути і набагато гірше. Тому знову ж таки я повертаюся до спілкування. От цей емоційний стан, врівноваження, він допомагав саме спілкування з рідними, побратимами, товаришами, друзями і так далі. Ну і більш практично це вже спілкування з лікарями, коли ти знаєш реально свою ситуацію і вже відповідно можеш якось прогнозувати чи строїти якісь плани, там на чому фокусуватися. Я фокусувався саме на лікуванні, але вже розумів, що от, ну там ну, переживання переживанням, але треба якось практично щось робити. Ну, я більш практична людина, мені через практику більше дається сил. Тому якось так. Поранення і взагалі сама реабілітація це свого роду такий як новий початок. От, коли ти Так. заново починаєш ну, ходити, якби і так далі. От в цьому плані, як ти себе почував? Ну, коли знову починати, потрібно, по суті, те, що ну, ти якби вже добре вмів, але тут знову потрібно починати з нуля. От, яким чином тобі вдалося, от, ну, скажімо так, тримати себе? Ну, я думаю, тут основний момент, що я доволі активний, ну, тобто, був поза реабілітацією. Тобто, оце спілкування з рідними друзями, яке було там до служби і на службі, воно зберіглося. Тому один момент це підтримка тилу, що мені теж допомагало та рятувало. Тобто, в мене не було такого прям шоку. Ну, тобто, коли я вже був в лікарні, мені так лікар мій хірург сказав, що я бачу, що тобі психологічна реабілітація не потрібна, бо ти, ну, ти нормально себе почуваєш в цьому плані, так?
Тобто, з одної сторони, таке було титанічне піклування стилу, так, з моїх близьких та рідних, з мого оточення, а з другої сторони, була підтримка фізіотерапевтів. Тобто вони пояснювали, я чітко, ну, оскільки в мене була мета почати ходити, так, а інструментом до цього це було довіра до моїх фізіотерапевтів, я чітко прислухався до їхніх порад, і це допомагало. Тобто, ну, я сам розумію, що там просто лежати, суть ж не в тому, щоб лежати чи відпочивати, так? Головна мета є, це почати ходити. Ну і коли ти на 40-й день ти починаєш ходити і бачиш ту радість фізіотерапевтів, коли вони бачать результат свого вкладу, ну це теж торкає. Ну і ви знаєте, типу, чесно признаючись, ну я б не міг собі дозволити там просто валятися і ну, лінуватися, не вкладати таких певних зусиль, коли в тебе так багато вкладають. Ну, тому що це не лише питання коштів там чи часу. Я маю на увазі, коли в тебе вкладають, ну ти не можеш робити по-іншому. Ну я не та людина. Коли ти бачиш, скільки в тебе вкладають, природньо тобі хочеться принести якийсь результат. А це не лише особисте, це і щось спільне. Адже ці емоції вони теж заражають і тебе, коли ти бачиш, як люди радіють, який результат вони бачать. Це дає їм сили, і це повертається в мою сторону теж. Тому тут, ну знаєте, тут наш час тут не можна розділяти, от, типу, це от мої зусилля. Я бачу, що це зусилля там команди терапевтів. Ну, інша сторона медалі знову ж таки, що команда реабілітації це не лише фізіотерапевти, це твої близькі рідні. Тобто навіть ті товариші, з якими я був в палаті, якби не було такого щирого спілкування з ними, я думаю, теж був інший результат. Ну, є таке поняття, як це емоційний фон, який біля тебе. Один момент, що ти сам його створюєш так, але ж багато що залежить від твого оточення. Тобто тут такі є різні важливі нюанси. Ну, мені в цьому плані повезло, і терапевти, і психологи доволі сильну підтримку проявили в цьому плані. Ну, тобто, якщо говорити про новий початок, мені сподобалося, як ти казав, то новий початок він був через інших людей. Тобто, якщо в мене там були якісь допоранення, навіть якісь там, скажімо так, суперечності в службі, там, чи то, що мені не сильно заходило в плані системи, чи там ще щось, я просто поділився про це з психологом, вона дала певні поради, вона вислухала, ну і так далі. Да? Тобто, оцей новий початок, він починається, ну, не лише там, знаєте, з ходіння, він отут. Знаєте, тобто то, що в тебе в голові, то, які в тебе прагнення, до чого ти прагнеш і так далі. Ну, без цього, я думаю, то підтримка, фізіотерапевт, лікування це важливо. Але важливо, знаєте, на що ти сфокусований. Якщо немає цього фокусу на конкретній меті, то дуже важко зробити цей новий початок. Ну, я просто відвідував і групову психологію, і спілкувався з різними товаришами, то часто, ну, про це теж відверто товариші діляться, і в особистій розмові теж, що дуже важко, знаєте, от переключитися. Бо от в мене були певні хобі, заняття, я вже знайшов себе, я вже сформована особистість, там, а зараз треба відмовитися від цього. Тобто ті моменти, хобі, заняття, з яких я черпав сили, його цього вже немає. Ну, я просто люблю аналізувати, бо момент рефлексії мені завжди був близький, тому я якось так, знаєте, виділяв для себе, що це нема сенсу, це не дає сили триматися за минуле. В тебе от є дана ситуація, і тобі вже треба, орієнтуючись на неї, приймати якісь певні рішення. Ну і звичайно, в мене були певні питання до себе, там, що і як. Але на щось я можу вплинути. Тобто я можу вплинути там піти на фізіотерапію. Я можу тут і зараз робити ці вправи. Або мені дали поради, я можу їх практикувати чи не практикувати. Ну, тобто це від мене залежить. А там, що буде на службі, чи що буде там через місяць, чи закінчиться війна, це не залежить від мене, безпосередньо. Але мій фронт робіт це отут і зараз робити свою відповідальність. Це був певний процес, але оці всі фактори, оточення, спілкування, читання, хобі, теж вони допомагали. Скажи, а як взагалі от подолати, така думка існує часто в нашому суспільстві, коли коли в нас є сили, ми щось можемо віддати, це одне. От коли в такій, скажімо, як беззахисній ситуації, коли поранення чи ще щось, і часто ми думаємо, так, кому ми взагалі потрібні? Як подолати от таку думку? Тому що от в мене поранення, там грошей не вистачає, того не вистачає, іншого не вистачає. Кому я тепер взагалі потрібний? Як, скажімо, може вибратися з такого психологічного стану? Я думаю, тут важливий момент, я так дивлюся і по товаришам, люди всі доволі різні. І зрозуміло, що одного універсального моменту немає. В мене є свій характер, є своя ситуація, в мене є свої інструменти, так?
Але багато в чому от переключитись мені допомогли ті звички, які я набув там на службі чи до служби. Тобто це там самий здоровий спосіб життя, та ж сама зарядка, там ну, самоосвіта чи рефлексія, писання щоденника. Так? Тобто я часто бачу, що люди часто ну, от на певній ситуації вони стають заручниками певно своєї життєвої ситуації. Ну так само і тут. Тобто, ну неважливо, військовослужбовці чи цивільні люди, ситуація одна й та сама. Тобто, часто ми просто Мгм. фокусуємося на от цій ситуації, і все. Мгм. Так? Тому, ну, що допомагає переключитись, треба знайти якийсь свій інструмент. Так? Для Мгм. когось це нове хобі, для когось це нові знайомства, для когось це певні цілі. Так? А в моїй ситуації мені допомагало і те, і те. Тобто, я вже казав про момент спілкування, Мгм. отак от обнулитися емоційно допомагає спілкування з психологом та рідними близькими. Тобто, те, що я, наприклад, можу сказати побратиму, я не можу сказати своїй мамі. Те, що я можу сказати психологу, я не можу сказати своїй дружині, наприклад. Ну і навпаки, да? Те, що я скажу Мгм. дружині, я не скажу психологу. Тобто тут такий, це такий сферичний момент. Так? Ось, тобто тут є багато різних таких інструментів, але мені здається, в цілому воно допомагає переключатись. Плюс, коли в тебе є конкретні цілі, ти їх виконуєш, це дає тобі сили. Ну, от мої, наприклад, там на 40-й день я почав чому почав ходити, тому що ну, я розумів, що мені це треба. У мене є цілі, поранення, не поранення, я хочу до них йти. І саме Мгм. оце воно було таке, знаєте, мотивацією не залишатись туди зараз, а рухатись далі. Мгм. Плюс я розумію, що це якби я, хоча не перебуваю на фронті, я ну, ментально, духовно я пов'язаний з своїми товаришами. Тобто, якщо при спілкуванні в мене буде унилий дух, то я і їм цей унилий дух буду передавати. Ну, я маю на увазі такий слабкий, так? А якщо в мене буде певний результат, це результат не лише мій, це і їхній результат. Тому що ну, в чомусь я не здався, в чомусь я прорвався, це їм дає сили. Так? Ну, тобто, такий, це сферична така річ, так? Ось. Тому ці моменти це спілкування, цілі, їх досягнення і розуміння, що от, ну, це не кінець твого життя. Да? Є ще якісь плани, є ще майбутнє. Але майбутнє воно тут і зараз. Від того, що ти тут зараз робиш. Якось Мгм. так. Цікаво. До речі, от ти коли ділився, ти згадав про капелана. Теж Мгм. часто чув від інших військовослужбовців. Міг би трішки от детальніше розповісти взагалі, яка роль ну, капелана от, для військовослужбовців, саме з точки зору військовослужбовця, да, як Мгм. тебе. От, і також я от, знову ж таки чув від тебе, що е, саме капелан або ну, його помічники допомагали організовувати якусь теж терапію, так, для Мгм. от, Так. міг би трішки детальніше це розповісти, будь ласка. Ну так, звісно. Ну, якщо брати таку аналогію зі школою, в школі є таке поняття, як завідділення, по-моєму, так називається. Чи ні, не завідділення. Типу, є от людина, яка відповідає за систему освіти, так, а є людина, яка відповідає за позакласні всякі штуки, там, типу, не знаю, фестивалі, спортивні якісь івенти, так? Я не пам'ятаю, як вона називається ця позиція в школі, вже давно вчився. От капелан, це, якщо проводити аналогію, капелан в армії це теж така людина, яка допомагає вирішувати якісь твої особисті, ну, скажімо так, внутрішні труднощі, так? Тобто, по суті, на службі є ще відділ МПЗ, це морально-психологічне забезпечення. Тобто це психологи, буквально. Вони мають забезпечувати ці речі, так? Але капелани, вони співпрацюють з ними, так? Тобто, фактично, по структурі цим займається відділ МПЗ, морально-психічного забезпечення, безпосередньо психологи. Просто Мгм. капелани це військовий священник, так? Тобто, так само, як в цивільному житті, священник допомагає вирішити якісь там внутрішні конфлікти, труднощі. Але в реаліях війни, в реаліях служби, тут ще додається момент як бойового стресу. Тобто, я так розумію, що капелан він ще має допомогти справитися не лише з внутрішніми конфліктами, а й в реаліях бойового стресу допомогти справитися з цим бойовим стресом. Просто тут такий момент, що люди всі дуже різні, так, тому і підходи різні. Але оцей досвід, з однієї сторони, розуміння певних духовних принципів, а з другої сторони, певний досвід життєвий, він допомагає капелану справитися людині з цим. Адже ну, люди всі дуже різні, у когось більше там інтелектуальний розвиток, у когось більше емоційний цей інтелект, так? А я так розумію, що капелан він може передати цю свою основу, ну тобто свої знання, вміння, долання особистих цих труднощів. Ем, людині, щоб вона вже могла вирішити
ці внутрішні конфлікти з його допомогою. Ну, тобто, як ти казав, не застаюватись на цій ситуації, так? Мгм, мгм. Ну, якщо брати в контексті реабілітації, капелани особисто з нами проводили момент рибалки, тобто це теж був момент, там не було просто рибалки. Тобто ми виїхали, звичайно, в момент рибалки, цього змагання, ми там і пообідали, і поспівали пісні, ось капелани там в кінці помолились так само, так? Ну, тобто це таке, якби, скажімо так, духовно така підзарядка, так? Мгм. Адже коли ти от там сам Духовний на собі, наставник. знаєте, так, як один в полі не воїн. Тобто, коли ти сам з собою борешся, часто буває важко і інколи не вистачає цих ментальних або духовних сил. Так? Хтось має певні інструменти, як от духовно там заряджатись, комусь допомагає медитація, там, молитва, вивчення духовної літератури, для когось важливо просте спілкування. То капелан це таке, як зараз поняття популярне там коучер чи ментор, да? В боротьбі з Мгм. цими внутрішніми Скажімо так, конфліктами. Я так скажу. в цивільному житті, да? Тобто це так. Так, так, так. Просто А тут у війську це таку роль займає капелан, да? так, але тут є момент, що ну реалії зараз які, що ресурсів небагато, людей реально служить багато, бойового стресу багато. Ну, я думаю, тут не треба багато пояснити, ви самі розумієте, да? А капеланів теж не дуже багато. Тобто капелан він такий, як має бути багатозадачним і охопити багато людей. Так? Ну, але мене вражає, що зараз трошки відійду від теми. Зараз є такий підрозділ, як культурний десант. Я думаю, ви теж чули. Перший раз чую. Це не чув, так? Я розкажу коротко. Це безпосередньо це теж військовослужбовці, але вони не воюють, вони охоплюють оцей культ масовий сектор. Тобто вони співають пісні для військовослужбовців, спілкуються з ними. Навіть в мене є одна знайома, вона, так скажемо, дипломована співачка, так, вона вже дуже давно в цій сфері, вона випускає свої пісні, і все, зараз вона лейтенант культурного десанту, випускає свої пісні, але вже безпосередньо от вона вже другий рік на Харківщині проводить такі концерти для військовослужбовців. Це крутий момент. Чому? Тому що цей бойовий стрес, не всім там допомагає спілкування чи там, не знаю, зарядка спорту. Комусь от саме такий культурна підзарядка, ментальна підзарядка через пісні теж дає багато ментальних сил та енергії. Мгм. Тому я дуже вражений, адже дуже багато навіть сучасних зірок естради вони теж беруть участь в цьому культурному десанті. Ну, я не знаю, чи відомі тобі такі, як Поля Сірга, чи Так, м, так, звісно. Звісно, так, відомі люди. Сергій Колос Мартинюк, це фронтмен гурту Віолет. Він теж частина цього культурного десанту. Ну і наскільки це мене вражає, що люди прямо на фронтовій зоні вони придумують там цілі там не знаю, камери звукозапису на фронті, знаєте, на колесах. Ну це дуже реально унікально, круто, що люди, вони знаєте, в них є ціль попіклуватися про людей, і вони використовують всі інструменти для цього. Ну це окей, окрема тема, не буду відділятись. Просто в мене є теж Світлана. Знайома, яка теж є представником культурного десанту. І я, хоча давно з нею не знайомився, але був вражений, що вона от прям вже як вона не капелан, вона, я так розумію, вже військовий психолог, так, в цьому Мгм. плані. І вона теж є учасницею культурного десанту. Мгм. Скажи, я ще так от чув в соціальних мереж, бачив, ти ж робиш якісь збори. Що Так, звісно, я власне так сталося, що я отримав поранення за тиждень до свого дня народження. Ось, ну і знаєте, от є таке поняття, як синдром вижившого. Я думаю, вам це знайомо, так? Це поняття. Мгм. Ну, це більше, я думаю, з початком війни, от всі стикалися з таким теж цивільним стресом, так? Ну, окей, бойовим стресом, військовим стресом, так? В зв'язку з війною. І от коли я опинився саме в лікарні, я розумію, що мої товариші, побратими, вони там, вони вкладаються, а я, типу, знаєте, в тепличних умовах, коротше, лежу. Ну, у мене такі емоції були непрості. Тобто, типу, як так? Ну, я не засуджував себе, але в мене було таке, знаєте, от бажання щось класти, зробити. Адже вони вкладаються, я ні. І я, були такі емоції за самозасудження. Тому я відкрив збір на Mavic для свого підрозділу авіарозвідки і закрив його буквально за місяць. Ну, власне, знаєте, от, оскільки війна, мені там не треба було на народження якісь подарунки, тому я так в соціальних мережах і написав, що кожен, хто хоче мене привітати, просто поможіть закрити цей збір. Ну, і тобто, ви можете своїм донатом зробити привітання для мене. Це був перший збір. Зараз я відкрив збір на машину для свого підрозділу авіарозвідки.
Ну, з ним вже не так просто. Там він вже триває 4 місяці. На жаль, я його ще не закрив, там менше половини зібрав. Ось, але ну я розумію просто реалії, які зараз. Це не просто. Мгм. Але що мене вражає, що навіть друзі, знайомі, з якими ми там познайомилися онлайн, вони теж підтримують ці збори, і навіть там одна знайома, вона навіть зробила дружню банку, там, щоб допомогти мені закрити збір. Ну, це взагалі дуже вражає. Ну, українці вони доволі щирі, і от мені вражає, що ми от єдині з тим бажанням допомогти нашим хлопцям, ну і товаришам також. Тому ну, це не просто, це триває. Зараз збір теж триває. На моїй сторінці в соціальних мережах теж є інформація більш детальна про це. А як ти кудись збираєш монобанку чи Так, я яким відкрив чином? банку, монобанку зараз є всім умови. Так. Ага. Ну, я думаю, теж звернення до глядачів, хто бажає підтримати збір Олександра для Так, звісно, вашої, поправ мене неправильно сказав, бригади, так? так. О, то я думаю, лінк, посилання на цю банку, я думаю, буде в описанні під цим відео. Тобто, Так, хто звісно, буду бажає, вдячний всім. та, і бригада теж буде вдячна за таку допомогу. Скажи, будь ласка, чи є в тебе якесь таке мото, девіз, який тебе надихає, рухає вперед? Девіз. Ну, прямо одного конкретного нема. У мене є конкретні цілі, які я ставив собі на період служби. Тобто, ну, Мгм. це конкретні цілі там розвивати чоловічий характер. А для мене це не щось абстрактне. Я просто знаєте, цей перший рік війни повномасштабної він був доволі непростий, було багато таких емоційних штормів. Ну, я помітив, проаналізувавши свій попередній рік, е, що до служби, так? Що часто підпадає під такі зовнішні обставини. Ну, то в мене є цілі, я до них рухаюсь, але от емоційні такі хвилі бурлять. Тому от в чому для мене особисто це от розвиток цього чоловічого характеру, це виконувати свою відповідальність, незважаючи на зовнішні обставини. І що Мгм. цікаво, це дуже актуально, і взагалі служба, прям знаєте, найкращий інструмент оточення, де це можна практикувати, але ситуації дуже різні. Знаєте, ну там ну не вгадаєш ніколи. То там машина зламалась, то там ще щось, то там твої керівники поїхали і дали тобі задачу, якої ти взагалі не стикався ніколи. Ну коротше, знаєте, тут доволі різні плани є ситуації, але от розуміння те, що саме ця ситуація мені дала як урок, що я через неї маю вирости і розвинути в собі характер чоловічий. Що це практично означає? Це от саме виконати свою відповідальність, справитися з цією задачею. І це дає таких моральних сил, адже коли навіть буває непросто, я згадую собі цю ціль, і воно допомагає. Ну і друге, таке під action step це така віра вдячності. Це, знаєте, бути вдячним за те, за що важко бути вдячним. Ну, це не просто коли тобі там наступили на ногу, чи там не знаю, з'їли твою канапку, да, наприклад. Це більш такі важкі речі. Наприклад, там тебе відправили на навчання, наприклад, а тобі воно не дуже подобається чи треба, але є відповідальність, і ти маєш її виконати. Ну і ця віра вдячності, це я не назву це девізом, це більш щось таке більш глибше, це певна така внутрішня ціль, скажімо це так. Тобто я не вважаю це девізом, це от, скажімо, та риса, яка мені подобається, яку я хочу розвивати. Це не просто, адже дуже легко знати, впасти там в негатив. Там, ну, це частина нашої психології. Дуже просто це знаєте, цей інстинкт самозбереження, це з цим пов'язано. Тому ці речі я собі прописав чітко, що воно для мене означає. Я до них повертаюся постійно, коли в мене виникають певні труднощі. Ну, я про ментальні якісь труднощі, так, чи емоційні. І воно дає сили. Адже я бачу, що в тих ситуаціях, де я раніше міг здатись, ну, були Мгм. різні курйозні ситуації. Це якби окрема тема, але для прикладу, наприклад, ми там мали підкопати палатку, так, щоб, ну, коли дощ йде, треба зробити таку, знаєте, навколо палатки канаву, щоб вода вона стікала не під палатку, а навколо і подалі. Мгм. І виходить, ми не встигли це зробити, і почався дощ. Ну, така ситуація, знаєте. Ну і тут, знаєте, кожна реакція була по-різному. Я побачив товаришів, які там засуджували старшину нашого керівника, який з нас відповідає, і типу, як так, чому ми взагалі цим займаємося, на що воно нам? Ну і це та ситуація, коли ти знаєш, що це боротьба з собою, як діяти, що робити? Об'єднатися з керівником і з відповідальністю, чи просто засуджувати, як там робить цей товариш? Ну, то ну, знову ж таки, оці цілі вони допомагали мені вирішувати в таких ментальних питаннях. Так? А, ну, я ними керуюся зараз. Зараз теж ще й на реабілітації це для мене далі актуально. Тому якось так. Знаю, що ти ще дуже полюбляєш читати книжки, да? Чому саме книжки і ну, яка твоя улюблена таку, яку б ти міг, може, іншим порадити
яка тебе Ну, я чесно признаю, знаєш, надихнула? що я почав читати на службі. Ну, тобто я в школі там, ну, прочитав там, можливо, Доріана Грея, там, ну, і пару книг, які там були по нашій програмі, але я не любив читати. Ну, якось так, знаєте, в мене такий був характер більше екшен, я люблю більше діяти, а читати це було для мене нудним. Але любов до читання, вона прокинулася в процесі. Знаєте, як кажуть, що апетит прокидається в процесі їжі. Це було щось схоже. На службі просто, оскільки я артилерист, то служу в підрозділі артилерії, то ну, у нас не завжди так, що 24/7 ти на полі бою і тебе є там завдання. Ти виконав завдання, потім є певний період. А оскільки в мене такий характер, що мені треба щось зробити постійно і на чомусь фокусуватись, то читання стало таким певним хобі, яке потім перейшло в щось більше. Щодо улюблених книг, ну, оскільки я не маю військового досвіду так багато, і я не служив до цього, тобто я звичайна цивільна людина, яка була мобілізована, як багато моїх товаришів. Тому я любив читати саме про життя військовослужбовців, тобто це щоденники або історії на реальних подіях. Ну, зараз взагалі з початком війни відбувається бум в українській літературі, тобто така література, вона теж якби, доволі сильно продисується. Ну, з улюбленим мені важко назвати, але мені дуже сподобався Сергій Жадан, його роман «Інтернат». Він пише про події на Сході також. Бахмут це теж видавництво Україна, це перше видавництво, яке перекладало історії та сюжети про війну в Україні на англійську мову. А також «Полон» це книга Валерії Соботіної «Нава». Вона цікава тим, що це жінка, яка служить в полку Азов, і вона більше року була в полоні. І вона описує свій живий досвід, і вона пише доволі, знаєте, так просто і доступно, але мене вразила її щирість і чесність, як вона це пише. Ну, знаєте, типу, це не простий досвід, я сам не знаю, як би я його сприймав, але мене вразило те, що вона, згадуючи свій попередній досвід і досвід дитинства, і це допомагало пережити певні труднощі в полоні. Ну, це мене дуже вразило. Тобто, в мене якось навіть так ділиться, що те, що я пережила до цього, допомогло мені легше справитися з подіями вже з полону. Ну, тому, якби, є певний такий жанр, як нонфікшн, це типу щось середнє між художньою і науковою літературою, але конкретно це от живі історії реальних людей, особливо українців, про військовослужбовців. Це мені зараз якось більш актуально. Ну, тут є дві сторони медалі. Не лише в плані якби військовослужбовця, а й знаєте, воно якось допомагає розширити мої ідеї, моє сприйняття реальності. Адже в мене свій досвід. Тобто я не так багато служив. А коли ти читаєш про те, як там люди з сім'ями служать, там два брата і батько, вони служать в одному підрозділі, і вони найкращі друзі. Ну це дуже зворушує. Тобто, що у людей є таке, знаєте, щире бажання служити, захищати свою державу, вкладати заради більшої мети, це мене вражає. Ну і воно якось, знаєте, не просто заспокоює, воно якось пробуджує таку свідомість, що теж не розслаблятись, бути в тонусі, пам'ятати, що є люди, які вкладаються на передовій, тому я теж не маю права розслаблятися, я маю робити свою відповідальність тут і зараз. Я так своїм запитанням трішки переключився із реабілітації на більше як, так скажемо, хобі, да? От, і якщо ще поєднати і реабілітацію, і хобі, я якось бачив в твоїх світлинах, що ви теж їздили на рибалку. Це теж як частина реабілітації, чи це так, друзі? Власне, я був вражений, адже в мене не було досвіду в лікарні, тобто за 30 років я вперше в лікарні, але я був вражений, що крім основної реабілітації, тобто безпосередньо самого лікування, є багато позакласних, як це називають, тобто позалікувальних програм. Це і арт-терапія, і знову ж таки, якщо брати рибалку, це теж частина на реабілітації. Це безпосередньо капелани або волонтери. Вони беруть військових і возять їх на таку як рибалку. Ну, це подається типу невеличке змагання. Звичайно, там є елемент змагання, хто там більше зловить риби. Але суть не в цьому, суть в тому, що реально в 4 стінах, я думаю, ти по собі знаєш, дуже важко бути 24/7. Тому от поміняти атмосферу і оточення це теж дає багато сил. Ну і багато є такі. Я відкрив для себе таке поняття, як каністерапія, це типу лікування собаками, а іпотерапія це лікування з кіньми. Тобто, є багато таких різних методів. Це було для мене в новинку. Навіть вже є таке поняття, як
Природотерапія, тобто це безпосередньо, ну, попри там ураження і різні травми, таке відвідувати екостежки і, ну, якби прогулянки по природі, вона теж дає багато сил. Зворотня сторона медалі в чому, що багато військовослужбовців зараз перебувають на реабілітації для відновлення свого здоров'я, але оці позакласні, да, позалікувальні програми, вони дають багато таких моральних сил. Адже ти не варишся в своїх думках, що ти там поранений, чи там що тебе очікує, там ну не думаєш про якісь такі негативні моменти, ти переключаєшся на щось інше. Ну, наприклад, в моїй ситуації я люблю малювати, арт-терапія мені теж дуже сподобалась. Не лише цей психологічний момент, а тому, що ти щось твориш, знаєте, це коли ти твориш щось нове, це дає багато сил, плюс ще спілкування. Тобто, коли ти перебуваєш на терапії, ви не спілкуєтесь там про службу чи про якісь такі, знаєте, ну, побутові штуки. От ти фокусуєшся, твій мозок фокусується на тому, щоб щось скрити, малювати, плюс ще є спілкування, що там тобі і твій вчитель може щось порадити. От можна так, можна таку техніку використати. Плюс ти малюєш не сам, ти малюєш теж в оточенні твоїх товаришів, і це теж спілкування на інші теми, не лише на звичні службові чи побутові. Тому воно теж розбавляє і дає багато сил. Да, дякую за те, що поділився. Можливо, є ще щось, як сказати, наостанок, таке побажання. Я думаю, важливо, знаєте, мені дуже імпонує точка зору, що не варто розслаблятись. Я розумію, що там третій рік війни, там важко донатити, важко закривати збори, адже я теж ще свій збір не закрив. Але важливо зберігати, знаєте, не лише таку думку, а таке от відчуття пробуджувати в собі, що ми теж на фронті. Ми теж є частиною тих товаришів, які зараз на передовій. І наша передова це допомога їм. Це не здатись. Попри всі там, знаєте, сигнали тривоги, труднощі, практичні якісь моменти. Це продовжувати далі вкладатись, робити свою відповідальність. Адже якщо, ну я навіть такий пост бачив, знаєте, в мережі один товариш поділився, що якщо ти ділишся про те, як погано все в нас в країні, ну це не дає сили військовослужбовцям далі вкладатись. Навпаки, треба передавати сильний такий дух, сильні якісь досвіди своїм рідним, які зараз на фронті. Я навіть своїм рідним теж про це кажу, знаєте, ну мені не хочеться слухати про там це. Я розумію реалії, я сам українець, я сам живу в Україні, я не за кордоном зараз. Але от зараз той момент, коли саме від тилу ми можемо це мати сили. Тому я от, цієї точки зору притримуюсь і теж хочу бути, знаєте, в відчуття передової. Наприклад, зараз для мене передова це моя реабілітація, тому я так до цього ставлюсь. Це таке прохання, щоб українці теж не розставлялися в цьому плані. Бо дуже легко заховатися в своїй зоні комфорту, прохання не втрачати це відчуття передової тут і зараз. Я думаю, так. Дякую, Олександре. Мені подобається в твоєму телеграмі, як ти постійно коментуєш, ну, як пройшов, і ти дописуєш там. От зараз я не прочитаю. Головне, пам'ятайте, завтра буде новий день, і ми будемо на один день ближче до нашої перемоги. Ну так, це можливо не девіз, це теж така, знаєте, саморегуляція, самопідтримка. Але я помітив, що воно теж працює лише на мене. Ну, до речі, з цим щоденником це теж такий цікавий досвід взагалі. Я перейняв це свого друга хорошого, який теж зараз служить. Він веде щоденник з початку служби, він раніше пішов на службу. Я веду щоденник з 1 березня, і для мене це спочатку був такий, знаєте, інструментом рефлексії. Ну, тобто, оскільки ви розумієте, реалії життя в Україні і на службі дуже багато різних труднощів, і побутових, ну і практичних, і взагалі. А для мене це був шок, адже ти реаліях те оточення, в якому я опинився, ну, в мене було багато питань. Не лише до оточення, а й до мене. Чому я тут? Там, наскільки це буде довго тривати? Ну, і відповіді на це питання тобі ніхто не дасть. Це треба щось, знаєте, більше самому собою поговорити. Тому ці питання я вирішив через написання щоденника, і з часом я помітив, що цей щоденник, він допомагає мені більш якісно і щиро будувати відносини з моїми рідними та навіть побратимами. Ну, зрозуміло, що я не всіма цими ділюсь, але цікаво, що побратимам, якому я довіряю, я ділюсь. І цікаво, що ну, в чомусь, я так розумію, читання цього щоденника допомагає йому краще мене зрозуміти. Коли він там дає якийсь свій відгук, це допомагає мені його краще зрозуміти, так? І я навіть поділився раз з мамою, типу, питаю, а чому так? Типу, а цікаво, вона, знаєте, відповіла мені. Ну, ти знаєш, Саш, зараз всі в такому стані, типу, у всіх там стреси, незважаючи на те, вони на фронті чи ні. Але от то, як ти ділишся, чесно, там, щиро, це дає людям сили. І я такий, цікаво. Тобто, я про що?
От ти питав теж про те, як там долати якісь свої емоційні труднощі, да? Емоційні Мгм. ситуації. От щоденник це теж один з моїх інструментів, тому що він допомагає мені розуміти, що от є дана ситуація, і це не все моє життя, це от дана ситуація. А коли я от, ну, є таке поняття, як фрірайтинг, або знаєте, як такий неологізм виписатись. Коли от я виписую там свої емоції, там думки, воно вже не грузить мене. Тобто я оце написав, мене попустило. І люди, які це читають, вони бачать реалії, що от дійсно воно так. Що от, ну да, не просто, але можна отак. А можна не так, можна по-іншому. Ну тому так, щоденник, якщо комусь буде цікавий, теж можу поділитися. От, Олексія теж є посилання. Це теж такий момент, який я продовжую піонерити для себе. Ну, це якби є два досвіди, знаєте, з товаришами. І що цікаво, що з побратимом, яким я поділився своїм щоденником, він потім поділився своїми рідними, своїми друзями. Мгм. Ну, тобто, знаєте, це нова для мене річ. Я хоча писав щоденник, але раніше не ділився так онлайн з кимось. А зараз помічаю, що це допомагає мені з товаришами будувати відносини, з друзями. Навіть, знаєте, от був такий неймовірний досвід, знову таки, в тему реабілітації. Є знайомі, які знайомі онлайн, тобто ми фізично не бачились, так? Але коли я вже був в лікарні на реабілітації, і люди прочитали мій щоденник, в них виникло бажання прийти відвідати, потурбуватись. Я такий не знаю, як реагувати, знаєте, це для мене вперше такий досвід. І жіночка каже: ну, доброго дня, як ви там, як ваші справи? Можна я до вас прийду там? Хочу вас відвідати, там, підтримати. Я такий, з одної сторони, перше питання, на що, знаєте, це ж нормально, я ж живий, здоровий. Але люди теж хочуть повернути якусь свою цю долю вдячності. Там мені навіть подарували книги, за що я теж був вдячний і не очікував. І це не лише одна людина, це навіть виходить сім'я посестри мого побратима. Тобто, знаєте, Мгм. які там дізналися про цей щоденник, почитали його і вирішили теж так проявити таку вдячність. Це торкає, адже ти розумієш, що люди теж вони живуть в тих реаліях, вони відчувають тебе в чомусь розуміють і теж хочуть якось підтримати. Ну, це щось таке, знаєте, от є таке поняття, кажуть, ти щось робиш, знаєте, а потім те, що ти робиш, воно якось працює на тебе. Оце щось в Мгм. мене з щоденником такий досвід. Тому Це, я ще більше якось переконався, що в силі щоденника, в важливості цього інструменту. це як принцип віддаєш і забуваєш, не очікуєш, а потім воно несподівано повертається. Так? Так, так. Це от є навіть таке прислів'я, якщо не помиляюсь. Типу, роби людям добро, так і тобі вернеться сторицею. Ну, це Мгм. щось з цієї, це про це. Так. Ну, якби знаєте, є ще окремий досвід. Я просто цікавився психологією, почав слухати видачі на службі ще курс по військовій психології. І що цікаво, що мій вчитель, спікер цього курсу, зараз вже моя подруга, ми дружимо, вона підписалася на цей щоденник і з часом почала як рекомендувати своїм учням цей щоденник, що для мене взагалі було дуже неймовірно. Ну, і ситуація. Я там, знаєте, в палаці там після виконання бойових обов'язків сижу, просто слухаю курс, а вона так читає лекцію там. От Олександр Лук'яненко веде щоденник. Я такий опа. Типу, це ж військова психологія. Ну так, я військовослужбовець, але до чого це ви? Ну, вона пояснила більше про взаємостосунки, побудову стосунків з рідними та військовослужбовцями, наскільки це важливо, що люди змінюються і треба по-іншому формувати, вибудовувати ці стосунки. Ну і от Саші Лук'янко допомагає щоденник в цьому. Я такий, ого, нічого собі. Так, вона прям так звернулася онлайн, типу, Олександр Лук'янко, ви не проти, якщо я поділюся? Та ні. І що цікаво, що людям теж це цікаво. Люди десь це читають, дають свій фідбек, і це дає мені якісь сили. Ну, ці моральні, емоційні. Якось так. Дякую за те, що так щиро поділився, розповів про взагалі, як відбувається реабілітація. От, і я думаю, що закінчити на фразі «якщо ти віддаєш добро, то воно сторицею повертається». Так, дякую тобі, Тому Олексій, за таку можливість, що запросив взяти участь в такому стрімі. Це щось нове, це теж піонеринг, але я вдячний тобі за цю розмову. Немає відчуття, що це щось офіційне, це якась така дружня розмова, це приємно. так, дякую. Ні, ну а твоя фраза, я її ще раз прочитаю. Головне пам'ятайте, завтра буде день, і ми будемо на один день ближче до нашої перемоги. Так. Дякую, Олександр. Дякую. Дорогі глядачі, дякую за те, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо теж вдячні. Якщо у вас є, можливо, якісь теж коментарі або
питання до Олександра задавайте. Я думаю, Олександр з радістю відповість на них. Так. Ще раз Буду дякую. радий теж відповісти на всі ваші питання і буду вдячний за підтримку мого збору для мого підрозділу авіарозвідки. За це теж буде великий плюс. Так. Всі питання обов'язково будуть в описанні під цим відео. Що ж, дякую всім, до зустрічі. Щасливо. До зустрічі.